Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу між київським «Динамо» та румунським колективом «Уніря», де ще вчора ввечері не було відомо, проти кого «Динамо» напевне зіграє. Суперником було Житомирське Полісся, але врешті-решт суперник змінився, і це представник другого румунського дивізіону «Уніря» Деш. Бачимо на трибунах вболівальників українських. Тут багато українських сирот, а також дітей-біженців, які постраждали від російської агресії в Україні. Матч розпочався доволі жваво. На другій хвилині Беніто опиняється з м'ячем, вривається в штрафний, простріл, рикошет, і Беніто сам і реалізовує цей момент, відкриває рахунок вже на другій хвилині матчу. Крутий забіг від Беніто, футболіст, який потенційно має стати заміною Віктору Циганкову, і він вже на початку доводить те, що йому треба давати шанс Мірчу Личевську. Вривається Беніто тут, невдалий простріл, але дуже класно реагує у цьому моменті Беніто і своїм дотиком переправляє м'яч у ворота. П'ята хвилина матчу, не надто вдало зіграв Антон Боль, дозволивши супернику опанувати цей м'яч. І потім йде вихід один на один з Нищеретом, але, на щастя для «Динамо», м'яч проходить повз. І одразу на п'ятій же хвилині «Уніря» могла відзначитися забитим м'ячем. Не надто впевнено зіграли центральні захисники «Динамо». Зі старту розпочали Антон Боль та Максим Дячук, футболісти з молодіжної команди. І «Уніря» пробачає «Динамо» у цьому епізоді. 13-та хвилина, передача з власної половини поля, вона пробиває, і Беніто перший на добиванні. Рахунок стає 2-0, і Беніто відзначається дублем у цьому матчі. І ще раз доводить Луческу, що це футболіст, який вже готовий до конкуренції у першій команді. І цілком можливо, що навесні ми побачимо Беніто як одного з ключових футболістів київського «Динамо» ще у цьому сезоні. На 25-й хвилині Олександр Тимчик робить рахунок 3-0. Спочатку здавалося, що такий моторошний дещо момент, адже зіткнувся Тимчик з голкіпером у нірі, але, на щастя, обидва одразу підвелися, потиснули один одному руки і продовжили гру далі. 3-0 рахунок стає, довга передача з лівого флангу, і Тимчик випереджає голкіпера у нірі у повітряній дуелі і доводить вже рахунок до розгромного. 31-ша хвилина, у ніря не надто вдало діє на власній половині поля, після пресингу втрачають м'яч, і Владислав Ванат класно реалізовує свою нагоду, відбирає м'яч, виходить віч на віч з голкіпером і впевнено реалізовує свій момент, розстрілює у дальній кут, лівою ногою пробиває Ванат, і рахунок стає вже 4-0, вже дещо такий непристойний рахунок ще в першому таймі довели кияни, і відзначаємо бомбардирські чесноти Владислава Ваната у цьому епізоді. 34-та хвилина, знову з м'ячем Беніто на правому фланзі запускає він Тимчика. Тимчик простріл, і захисник у нірі ледь не зрізав м'яч у власні ворота. На щастя для румунського колективу м'яч влучає у поперечну. Дивимося, як класно взаємодіяли у цьому матчі між собою Тимчик та Беніто. І ось і в наступному епізоді, 40-го хвилина, Беніто і Тимчик розганяють цю атаку. Реактивний Тимчик зміщується в центр, знаходить передачу Ваната, той пробуває, але голкіпер вдало обирає позицію, і Ванат не зумів пробити голкіпера у нірі. Дивимося повтор, знаходить передачу Тимчик, але з лінії воротарського Ванат влучає прямо у голкіпера. 45-та хвилина, знову з м'ячем Беніто, зміщується в центр, знаходить передачу Кабаєва, Кабаєв зміщується, пробиває, але прямо у голкіпера б'є лівий вінгер київського «Динамо». Після передачі ось такого зміщення в центр від Беніто, і в першому таймі рахунок 4-0 залишився. 58-ма хвилина, це вже другий тайм. Така невдала гра на власній половині від «Динамо». Втрачають вони м'яч, але дальній постріл, і Валентин Моргун
впевнено забирає м'яч до власних рук. 59-та хвилина, Уніря втрачає м'яч на чужій половині поля. Шепелів дуже класно протягнув, передача на Супрягу, який дуже довго не грав взагалі. І ось тут Лученко дав йому шанс, виходив він віч навіть з голкіпером, намагався перекинути, але захисник страхує свого партнера. І Динамо не зуміло витиснути з цього моменту м'яч забити. 62-га хвилина, знову Динамо класно запресинувало, отримало м'яч біля штрафного майданчика у Нірі. І після передачі Шепелєва Джастін Лонвейк намагався першим дотиком пробити, але не влучає у площину воріт. 65-та хвилина, Уніря знову невдало виходить з оборони, і футболіст Уніря порушує правила, а потім, скоріш за все, щось таке сказав арбітру, що рефері цього поєдинку змушений був зупинити матч і показати червону картку Олександру Попу. І Уніря не залишилися в меншості, замінили цього футболіста і догравали в однакових складах 11 на 11. 74-та хвилина, черговий момент у Нірі у другому таймі. Давали динамівці в другому таймі комбінувати румунам біля власних воріт. А це вже просто якийсь Ліонель Караваєв мав нагоду забивати свій м'яч. Правий захисник київського Динамо Караваєв, подивіться лише, як він протягнув. Обіграв декількох футболістів і міг забивати, але, на жаль, м'яч буквально в декількох сантиметрах від площини пролітає і не зумів відзначитися забитим м'ячем Караваєв. 80-та хвилина, момент від Унірі на ударній позиції. Була нагода у Унірі, але м'яч пролітає повз ворота. Вісімдесят третя хвилина, Джастін Лоновік переводить м'яч на Дубінчака на лівий фланг. Той обігрується сам Бадіалог, і Динамо комбінує біля воріт у Нірі. І у підсумку Владислав Супряга забиває ось такий гол. Знову кияни використовують помилку румунського колективу біля власних воріт. Захисник влучив у свого партнера, і м'яч рикошетом потрапляє до Супряги, який уникає таким чином навіть положення поза грою і забиває свій перший м'яч після повернення, після травми, після оренди в Сампдорію. І, можливо, Супряга саме після відходу Бісєдіна отримує стабільне місце в старті, буде він конкурувати з Ванатом. Пишіть в коментарях свою думку, хто заслуговує більше бути в старті київського Динамо з цих футболістів. Такий момент теж динамівці мали, але голкіпер парирує цей удар. 88-ма хвилина, Олександр Сирота після штрафного удару від Олександра Андрієвського міг переправити м'яч у ворота, але голкіпер зреагував, вдало зайняв позицію і забрав м'яч до рук. 89-та хвилина, динамівці не зуміли перехопити, зупинити атаку у Нірі вже в кінці матчу, і дуже багато давали зробити у власному штрафному майданчику кияни румунському колективу. І у підсумку рахунок стає 5-1. Андрій Поп відзначається забитим м'ячем. І дуже багато питань насправді до захисників Динамо у цьому епізоді, тому що як дітей насправді розіграли тут Уніря захисників Динамо, і дуже вільно себе відчували у цьому епізоді суперники киян. І у підсумку рахунок 5-1. Задоволені українські вболівальники, які прийшли на сьогоднішній поєдинок, і динамівці віддячили їм чудовою грою, чудовим результатом та спільною фотографією на пам'ять. Тому класний поєдинок видався для обох сторін. Ми вам дякуємо за увагу. Не забувайте заряджати на улюблені клуби разом з нашими партнерами компанією «Перемач». Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.